Коли роботу видно, у Хмельницькому з'явилася філія центру обслуговування клієнтів ТОВ «Хмельницькенергосбут». Відкрили її у південно-західному мікрорайоні міста. Споживачі, які мешкають в південно-західній частині нашого міста, мають змогу отримати наше обслуговування саме тут за адресою Інститутська 6. Філія центру обслуговування клієнтів ТОВ «Хмельницькенергосбут» стала першою у Хмельницькому. Досі усі споживачі зверталися до сервісного центру у середмісті. Це буде достатньо зручно і це розвантажить наш сервісний центр в центрі міста на вулиці Свободи. І це дасть змогу покращити якість обслуговування всіх наших споживачів. Поліпшення якості обслуговування одразу ж відчули жителі мікрорайону. У день відкриття, тобто перший робочий, послугами філії скористалися чимало споживачів. Пані Тамара – одна з них. Дуже зручно, тому що в нашому районі не було такого центру. Доводилося їздити в центр. Пані Ніна також одна з перших клієнток філії центру обслуговування. Вона проживає на Львівському шосе. Раніше, розповідає, доводилося їхати до сервісного центру. Тепер отримати послугу можна неподалік від дому. Просто я сьогодні перший раз взагалі-то. Вроді би нічого, нормально. В принципі, щоб до міста доїжджати, то краще сюди. Працівники південно-західної філії надають ті ж послуги, що й у центрі обслуговування. Разом з тим жителі мікрорайону отримали ряд переваг. У першу чергу це доступність, а ще зручність, якість та комфорт. Перше, що в обслуговуванні, це надання абонентам даних про їх показники, тобто споживання електроенергії по їх показникам, то прийом показників. Якщо жителі південно-західного мікрорайону філію центру обслуговування клієнтів отримали, так би мовити, під ялинку, то решту хмельничан подарунки чекають у наступному році. На 2020-й ТОВ «Хмельницькенергосбут» запланував відкриття ще двох відділень. В найближчому часі, а саме в новому 2020 році, ми плануємо відкрити такі самі філії на Озерній і мікрорайоні Дуб. Я сподіваюся, що наші дії позитивно оцінять наші споживачі і це покращить нашу з ними співпрацю. Відкриття ще двох філій, звісно, покращить якість надання послуг. Споживачам буде зручніше та комфортніше їх отримувати. Тобто у будь-якому випадку виграють вони. Адже перевагами ТОВ «Хмельницькенергосбут» є саме надійність та якість послуг.